Черкаському обласному онкологічному диспансері вперше провели операцію з пересадки кісткового мозку дитині. Про це розповіла заступниця голови Черкаської обдержадміністрації Лариса Кошова. За її словами, у Черкасах є три заклади, які можуть робити операції з трансплантації органів. Станом на сьогодні кошти з державного бюджету на проведення таких операцій в області отримав тільки один онкодиспансер. Нагадаємо, у листопаді 2020 року вперше на Черкащині відбулася родинна пересадка нирки. Мама віддала свою нирку сину.